Триповерхова будівля на Хуторському провулку 6/3 не витримала зими. Під час демонтажу колишнього гуртожитку цементного заводу, що постраждав від вибуху газу минулоріч, стався обвал, внаслідок якого троє робочих зазнали травм. Один із них помер у кареті швидкої, інших госпіталізували з відкритими переламами. Стіна завалилася на другому поверсі будівлі. За словами рятувальників, з незрозумілих причин секція стіни впала не назовні, а всередину будинку, прямо на людей, які там перебували. У рятувальній операції було задіяно декілька спецмашин та 9 рятувальників. Під час планового демонтажу будівлі колишнього гуртожитку цементного заводу стався обвал стіни, внаслідок чого постраждали три робітники. На місце були направлені рятувальники, які за допомогою спеціальних нож транспортували одного з постраждалих до карети швидкої медичної допомоги. На жаль, під час слідування до лікарні чоловік помер. Для ліквідації надзвичайної події було задіяно 9 рятувальників. Нагадаю, що 2 квітня минулого року в цьому будинку стався вибух побутового газу. Тоді на Думській пообіцяли переселити жителів та розпочати демонтаж будівлі. У грудні демонтажні роботи розпочалися, але через погодні умови їх відклали до початку січня. Вчора упала в них стіна, яка йде внутрі двора. Дом дуже сильно підкинуло, як в момент взриву. Я выбежала, смотрю, они улыбаются, посмотрела все. Ну, все нормально, все живы, ничего даже говорить не стала. А сегодня было ощущение, что на дом что-то упало, его как будто прижало. Те двое ребята делались, как говорится, испугом. У одного нога он прихрамывал, а второй за руку держался. А Вася, ну, я, например, когда вышла из дома, я сразу решила, что он труп, потому что он не подавал никаких признаков жизни, он не шевелился. У него голова свисала с пола, с разобранной части. Місцеві кажуть, що міська влада не вживає жодних заходів вже майже рік. Хвилюється, що одного дня жителі будинку залишаться без даху над головою. Я писала на Труханова обращення там мирського. Ну і що? Мені прийшло відповідь, що от будемо розглядати, будемо то, поки немає фонду. І вже рік скоро, як вони розподіляють. А ми так і сидимо тут. Дві сім'ї. Там 5 чоловік, а у мене 3, 2 внуків і я.